Здесь внук мой. Тут внук мій гуляв, син. Ми потихеньку прибирали. Тут білки бігали, зайці бігають, сойки живуть. Що в дубах нараховуєш 7 кілець, то цим дубам більше 70 років. То там дубам більше 70 років. Так про дубовий гай розповідає жителька мікрорайону Яр, що у Полтаві Лариса Спиця. За її словами, ці дерева вздовж вулиці Проліскової вирубують, тож деякі місцеві хочуть це зупинити. Півтора місяці він не пиляв після нашої останньої зустрічі. І він знову зайнявся. Спилювати дерева тут почав близько півроку тому власник земельної ділянки Олександр. Після цього деякі жителі Яру почали звертатися у поліцію, Держекоінспекцію та міську раду. Як виявляється зараз, нібито Октябрська, нині Шевченківська рада у 2007 році виконавчим комітетом, значить, роздала приватним невідомим нам особам ці земельні ділянки для забудови. Довільно змінене цільове призначення, що заборонено 83 статтею Земельного кодексу України. Архітектор Шевченківського району міста Борис Олефір каже, якби ця земельна ділянка перебувала у зеленій зоні, Шевченківська райрада не отримала б погодження від міського управління архітектури. Це було 15 років назад. Можливо, там якесь окремо, я не кажу, що там не могло бути ніякого дерева. Одно, два окремо стояче річ. Дерево, можливо, там і було. Але це чагарник. Він зараз вимахав і складається таке, що там знаходиться ліс. Екологом є висновок виданий, що це залишок від нашого Гришкиного лісу, який природньо виріс, не насаджений. А також ця роща утримує, як ви бачите, в нас дуже тут великий схил, і вона виконує роль як від захисту води, від сходу землі. У липні цього року поліція розпочала кримінальне провадження щодо неправомірності вирубки дерев. Дане кримінальне провадження перебуває на стадії досудового розслідування. В ході цього розслідування слідчими встановлюється правомірність дій осіб з приводу вирубки дерев, а також перевіряється законність передачі органами місцевого самоврядування земельної ділянки у власність. Власник земельної ділянки спілкуватися з журналістами відмовився та заборонив заходити за огороджену ним приватну територію. Раніше, у липні цього року, він розповідав Суспільному, що на площі 20 соток хоче збудувати одноповерховий будинок. Ця ділянка, вона приватизована. По постанові 1045 я маю на свій розсуд вирубувати свої зелені насадження. Тому от ці визови поліції і відкрите провадження, я рахую, що це незаконно. Деякі жителі Яру звернулись до Полтавської міськради з проханням змінити цільове призначення земельної ділянки з дубами. Члени міської комісії з питань містобудування вирішили скликати виїзну комісію інспекції з благоустрою. Прошу депутатів допомогти в плані розібратися з цією ситуацією про правомірність виділення, чи там все у нас було витримано, чи було тоді порушень. Як розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, у рамках кримінального провадження найбільше покарання – позбавлення волі до 3 років. Оксана Іванова, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.